На Хущині знову трапився акт вандалізму. Цього разу спостерігався він у селі Стеблівка Хуського району. Вже втретє понівечено пам'ятний знак, пов'язаний із подіями Карпатської України. Олександр Блистів на псевдо Гайдамака, родом із Хуської Стеблівки. Очолював міську організацію ОУН та був поручником Карпатської Січі, комендантом сотні Хуського Коша. Служив в особистій охороні президента Карпатської України Августина Волошина. У ранзі поручника взяв участь у боях Карпатської Січі, відзначився у бою на Красному полі. Загинув герой у 23-річному віці, похований на сільському цвинтарі. А неподалік могили йому встановили стелу, яка із невідомих причин вкотре понищена. Чина вандалами не можна таке робити. То як не як історія, то нехай би все сохранялося. Не можна таке робити. Якийсь ідіот робить. Це вже в другий, бо в третій раз. Або кому то мішає, я не знаю. Як ставитись до таких людей, які на ругу? Ну ото вже не люди. Оскільки я знаю, це вже десь третій раз. Сам це, ну, здебільшого, я так думаю, що це як молодь, п'яна або щось таке. Це не зв'язано ні з чим, просто хуліганство. Як ставитись до вандалів, що вчиняють от такі от дії? Ну так треба би щось з ними робити. Ну я дивіться, отут я тут живу, то в мене постійно цю ялинку гірлянди стягують, підвішують бутилки вночі. О, ну, молодь тепер яка пуша, що їм, ото, як говоря, роблять, що хочуть. Давно не так було, а тепер. Пам'ятний знак розбитий вщент, шматки на землі у снігу. Коли відновлять стелу і чи знайдуть зловмисників, питання риторичні. Прикрий інцидент стався 10 січня. Досі ж нічого не відомо щодо цього факту.